Там не зрозуміло, що там всередині, там якісь, знаєте, чи сало, чи прожилки. Я, мабуть, якщо ще раз скажу вам памело, то ви мене просто закопаєте. Магазин сказав, що нема часнику, тому вони не можуть приготувати пампушки. Ой, навіть в руки не хочеться брати. То є 178 гривень за 100 грам. О, 64 я бачу. Нормально. 64 гривні маслиця харківське. А дивіться, яка посаг всевластія. Сало по-українськи солене. Як ви думаєте, скільки воно коштує? Друзья, всем привет! Паша на связи, Киев, Украина. У нас за вікном 25 лютого 2025 року. Вчора ровно 3 роки з 24 лютого пройшло з моменту повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну. Сьогодні у нас доволі інформативний, цікавенький випуск. Якщо ви ще не зрозуміли з назви, ми відправляємось у Варус. Це той магазин, котрий, до речі, минулого разу, коли був ролик, а це було чи в жовтні, чи в листопаді, майже півроку тому, доволі він вам дуже-дуже сподобався. Тому, якщо ви хочете приєднатись до мене, подивитися ціни, вивчити все вдоль і поперек і здивуватись цінами на м'ясо, пристегнули ремні, прожали вподобайку, влупили комент. Та погнали! Друзі, я знаходжусь на метро Дарниця, це біля дитячого світу. І ми з вами зараз, поки йдемо, 2 хвилинки вашої уваги, трохи поболтаємо, так би мовити. Якщо ви хочете просто телепортуватися під двері Варуса, то, будь ласка, зразу проскрольте та перейдіть ось на цей час. Друзі, що я вам хочу проанонсувати? Ну, до речі, нещодавно ми були з вами у ломбардах. У ломбардах міста Києва. На Ютубі я такого ще не бачив, такого контенту, щоб розбирали, що продають та що купують у ломбардах. Тому, якщо вам це, як і всім іншим, цікаво, а всім іншим це було дуже цікаво, дивлячись по фідбеку, заходьте, буду радий вас всіх бачити у відео. Посилання буде під відео, а також у сплаючій підкасті. Друге, друзі, що я хочу проанонсувати найближчим часом, це в найближчі дні після того, як ви бачите, як ви дивитесь це відео. У нас на каналі вийде довгоочікуваний ролик з Володимирського ринку. Друзі, там є що подивитись, є що прокоментувати та є що обсудіть. На сьогоднішній день в Києві тримається доволі морозна погода. Зараз, якщо подивитись на мої руки, вони ще не холодні, вони ще не червоні, але, знаєте, якщо б Варус знаходився десь далеченько, я б, мабуть, вже одяг і варішки. В мене на градуснику, на термометрі сьогодні було десь 3 градуси морозу, але дивлячись на те, що, бачите, калюжі всі замерзлі, на водоймах, на озерах, на водоймах зараз крига, не знаю скільки сантиметрів, але крига є. Сніг, бачите, лежить і не тане. Тому я гадаю, що, мабуть, мінуса є точно. Всі вже, мені здається, чекають весну, всі вже, мені здається, чекають літа. І взагалі я чув таку розмову, хлопець з дівчиною йшов і каже, я навіть був би задоволений, якщо б у нас просто було осінь і весна, і все. Зима і літо його не влаштовує, тому що літо дуже жарко, 3 поти стікає, а взимку дуже холодно. Але мені здається, що круто, коли всі сезони. До речі, я ще забув вам сказати про те, що у нас також, крім Володимирського ринку, буде ще одне цікаве відео на цьому тижні. Взагалі-то вже Маслениця, хтось її називає Маслениця, хтось її називає Масниця, хтось називає Масляна. Назв куча. Буде відео з Масниці. І не знаю, звідки воно буде, бо празднують і на Даринку, і празднують і Пірогово, і Мамаєва Слобода, і ВДНХ, то що на Голосіва.
Куди я не, Паша, не резиновий, і куди я відправлюсь, я поки що не знаю, бо Пірогова – це такий некрайній світ, туди поки доїдеш, а якщо це громадським транспортом, це взагалі півдня туди тільки добиратися. Тому голосуйте, є на каналі голосування, посилання буде під відео, голосуйте і обирайте, куди ми з вами відправимось на поїдання млинців, вареників чи що там ще у нас є. Дивіться, які мішки. Нічого сі. Лапландія в Києві. Лапландія в Києві. Мішка тримає, потонувши це, мабуть, цей крейсер Москва, да? Чи як воно там зветься, Пізанська Ейфелева башня. До речі, вчора бачив скріншоти, як підсвітили кольорами України, в підтримку України Ейфелеву башню. Так, ну що, давайте зайдемо, подивимось. Минулого разу, я пам'ятаю, вам дуже і дуже це сподобалось, цей магазин. Ну, давайте, мабуть, почнемо з чого? З овочей та фруктів, щоб ми розуміли, що у нас сьогодні є в наявності і який цінник. Так, помело. Помело у нас 69,90 помело. Я, мабуть, якщо ще раз скажу вам помело, то ви мене просто закопаєте. 69,90. Апельсинчик. Буду дивитись вниз, іноді піднімати вам, показувати цінники. 120 гривень апельсин. Грейпфрут у нас 64 гривні. Нормальний грейпфрут. Так, ківі у нас 119 гривень. До речі, ківі зараз вже подешевшало і, в принципі, її можна купити за 90 гривень, за 89 гривень. Тут у нас поки що 119 гривень. Це у нас хурма. Мене цікавить не хурма, мене цікавить шарон, але хурма тут азербайджанська відбірна 199 гривень. Апельсин є і 179 гривень. Це сицилійський. Колись я його назвав мандарин. Дякую, що ви виправили. До речі, дякую всім і кожному, хто дає якийсь фідбек по тому, що він дивиться, якщо коментує, і тим паче, якщо ставить якісь вподобайки. Так, тут у нас апельсин 129 гривень, це апельсин Вашингтон, і на нього знижка, бачите, зараз 40, майже 40%. Нормальний апельсин, дивіться, який розмір. Оце я розумію розмір. З одного апельсина, мабуть, 2 фреша можна приготувати. Так, імбір у нас, де у нас імбір? 229 гривень. Імбір 229, мандарин 200 і лимон у нас 68 гривень. До речі, помело, дивіться, 75 гривень. Тут 75, це червоне, а тут у нас помело 69, трохи дорожче. Звичайний апельсин типу котрий на фреші, ці маленькі апельсинчики, вони вважаються, ну, типу вони солодші, типу вони більш такі, знаєте, яскраві по смаку, для фреша їх купують. Авокадо 249, капуста молода 109. Капуста 109. Вчора зробив борщ. Купив капусту, але не пам'ятаю, скільки вона коштувала. Це молода у нас капуста 109. А звичайна капуста у нас, якщо салатна, а сама звичайна, 59 гривень. Ну, капуста зараз десь 48, 49, 50, в принципі, плюс-мінус вона десь так коштує. Перець гіркий, ось перець гіркий у нас 300 гривень, коштує, він коштував 369, зараз 300 гривень. Перець, не бачу, ось це перець червоний 195 і перець капі 239, печериці 139. Ну, печериці зовсім якісь, знаєте, такі страждаючі. Томат шоколадний 249, томат біф, не чув ніколи такого, біф 199, томат слівка оцей у нас 89 і коктейльний 129. До речі, коктейльний дешевий. Він зазвичай коштує там 159, навіть десь 169, дорожче коштує. Так, цвітна капусточка 160 коштує і капуста пекінська 85 гривень. Батат коштує тут у нас 149 гривень за кілограм. В Далечині, до речі, дуже полюбляють люди, я бачу, тут от купують завжди соління. По солінням, дивіться, солоні огірки 184 за кілограм. Ось о. Тут у нас баклажани 139
за кілограм. А пелюстки у нас? Пелюстки 159 і капуста квашена 149. О, дивіться, чому я вам казав, що я о 6 годині вечора не дуже полюбляю приходити, тому що просто не підлізеш. Так, картопля у нас, чесник у нас 154, 33,90 це за не миту, мита трохи дорожча. Капуста 29, нормальна картопля, трохи мілкувата, але можна щось собі обрати. 29 гривень і цибуля трохи не дотягує до 12 гривень. 199 гривень. І на Татенія, знаєте, в принципі, вона зараз йде як кілька, вона йде дуже маленька. Ну дивіться, що це таке? Ось. Ну реально кілька переросток. Хоча, якщо, в принципі, отут так покопатися, то можна знайти трохи більшенько. Мінтай 169, окунь 89, от окунь, да? 89, мінтай 169, я сказав, хек 149 гривень, хек 149, тріска червона у нас 239 і скумбрія 109. О, на скумбрію нормально, 30% знижка. І 109 гривень за скумбрію – це норм. Це норм. Скумбрія готується дуже легко, фольга, спеції, трохи олівкової олії і в духовочку, і все. І у вас без жодних якихось питань можна цю скумбрію, вона не дуже виходить суха, не дуже жирненька, все, як доктор прописав. Окунь червоний 31, там якийсь окунь був другого сорту, і він був трохи дорожчий. Мойва 76 гривень за кілограм. Мойву що ли купити? Хто, друзі, як готує мойву? Є хто готує з головами? Напишіть. А є хто готує з шлунками, не чистячи. А є хто готує і без хребта, і без голови, і без шлунків. Напишіть, бо дуже цікаво, як всі готують по-різному мойву. Мойва дефростована 7,65 гривень. Так, минулого разу хтось мені казав, там, що я пропустив рибку. Не пам'ятаю, на якому ми були ринку, я пропустив рибку. Давайте наздоженемо цю проблему в магазині Варус. 38 гривень за 100 грам. Це у нас 300, майже 380 гривень за Дорадо. Дорадо це десь, мабуть, я так дивлюсь, грам 600 одна штучка. Сібас 300, кажу, за 100 грам 37. Це у нас Дорадо чищена. 30, дивно, дивіться, Дорадо охолоджена звичайна 37, а Дорадо чищена 35. Дивно. Так, камбала 24. До речі, були на Володимирському ринку, там камбала просто продається великою тушкою. Форель, філе 629 за кіло і сьомга 700 гривень за кіло. Сьомга 722. Так, ще у нас, давайте глянемо, навіть є щупальця кальмара, дефростовані 289 гривень за кілограм. Хек, це не заморожене, це охолоджене 150 гривень. Там вдалечині я бачу скумбрію 179, товстолоб 93 за кілограм, судак 300. Тут товстолоб війде стейками 249 за кілограм і сом 38. До речі, ікра сайди 254 за кілограм. Так, готова продукція. Давайте глянемо з готової продукції. В'ялена рибка у нас. Дорадо в'ялене. Перший раз бачу Дорадо в'ялене, чесно. Може, не звертав уваги. Виглядає воно, звичайно, так, якось, як будто її КамАЗ переїхав 200 разів. 81 гривня за 100 грам. 819 гривень, друзі, за кілограм Дорадо. Офігеть. Треба навчитися в'ялити і буде майже в 3 рази дешевше. Лящ в'ялений 229 за кілограм. Так, салака 20 гривень за 100 грам, судак в'ялений 80 гривень за 100 грам. Скумбрія мене цікавить. Скумбрія гарячого копчення 35 за 100 грам, це у нас 350 за кілограм. А холодного де скумбрія, не бачу? Немає холодного. Ну і холодна вона десь так і коштує. Рулет черепашка 599 за
кілограм. Так, кілька салака, не кілька, є салака. 199 за кілограм. І ще є оселедець, звичайний бочковий, 229 гривень за теж кілограм. Так, далі давайте йдемо відразу по картоплю ми подивилися у м'ясний відділ. В м'ясі у нас все, як то кажуть, стабільно. І по м'ясу, по курячому, да, 174 за філе, це у нас курка. Нормально. Щось тільки що дівчина ось тут дивилася. М'ясо спинки з шкірою 68 гривень, але щось не сподобалось. Приготував куряче серце, 10 секунд, рецепт від Паші. Відрізаєте ось ці штучки, відрізаєте, ріжете навпіл, додаєте соєвий соус, спеції, трави, перець і на сковорідку. Все, наприкінці можна ще додати соєвий соус і головне не перетримати, бо вони становляться дуже жорсткими. Так, курка крило 89 гривень, курка гомілка 75, це у нас за кілограм, стегно 100 стегно, але бачите, вже все розкупили. Чому? Тому що воно коштує не 100 зазвичай, а дорожче. Десь 130 гривень, десь 140 гривень. Тут у нас 20% знижка. М'ясце, яловичий язик, 29,90, це за 100 грам. Значить, свиняча почерьовина, 179 за кілограм. Ребра вчора теж зробив 189. Ну, вона зазвичай так і коштує. 189 ребро свиняче. Теж саме фольгу замотуєте, додаєте якісь спеції, трави і все, воно там десь годинку повинно варитись. Свиняча рулька 109, дорогенька свиняча рулька. Свинячий гуляш 179, свиняча корейка 229 гривень. Свиняча вирізка, найдорожча, мабуть, те, що тут є, 279 за кілограм. Шия 229. Друзі, коли ви кажете, що ти проговорюєш кожний цінник, якщо вам не подобається, ви можете вимкнути звук, включити музику і просто дивитися ціни на відео. І все. Хтось дивляться фоном. Ну, кожен обирає те, що йому до вподоби. Так, яловича шия 305 гривень за кіло. В Далечині яловичий суповий набір 59 за кілограм. Коштує 100 грам 6 гривень. Яловичий суповий набір. Яловича лопатка 305. Яловичина духова 359 за кілограм. Це у нас що це таке? Свинина, шия. Хто питав, друзі, шия з домашньої свинини. Пам'ятаю, що в коментарях ви це питали, щоб я подивився. Ось так вона виглядає і коштує 246 гривень за кілограм. Шия. Так, биток з домашньої свинини 220. До речі, можемо подивитися, скільки там на термометрі. На термометрі 10 градусів тепла в цих холодильничках. Так, м'якоть домашньої свинини 209, курка домашня 114, курча бройлера 89, курча молочне 159. Дивіться, скільки тут курчат. Раз, бройлер, це молочне, це домашнє охолодження, там коротше. Вибір в Арусі великий. Домашня качка 159. Хочу качку. Друзі, напишіть, накидайте мені, будь ласка, в коментарях, як приготувати смачну качку. Ну, може, тезісно якось, да? Головне, якісь головні тезиси, щоб вона була не жорстка, бо я знаю, що качку дуже тяжко приготувати, щоб вона була не жорстка. Кріль 249 гривень, це у нас тушка охолоджена, перепила 229, стегно від домашньої курки 152, це за кілограм, і філе домашньої курки 172. А це що у нас? Індик 249. Гомілка індича на задньому плані 119. Фарш. Ну, по фаршу кратенько. В Далечині курячий 139, котлетний 149. Ще один курячий 149. Ближній до мене 199, це яловичий.
напівфабрикати, до речі, знаєте, якщо навіть обирати якісь напівфабрикати, ну типу голубці в галях балуваних, вони будуть дорожче коштувати. Дивіться, голубці 179, шніцель 169 і котлетка на задньому плані куряче 139, а по-київськи котлетка домашня 220, 219. Ми якось рахували, що у нас, якщо купувати напівфабрикати, ну, котлетну напівфабрикати по-київськи, то вона одна буде десь коштувати, ну, мабуть, до там 40 гривень, може трохи більше, може трохи менше. Так, друзі, ну вриваємось в такий відділ, де, мабуть, ви трохи будете в шоці, тримайте. Якщо ви стоїте, то сядьте, якщо ви сидите, то лягте. Поїхали. Кебаб яловичий 99 гривень, 100 гривень – це у нас за 300 грам. 300 грам ось такий от просто бургерне м'ясо, 2 котлетки, 300 грам. Тобто у нас буде коштувати кілограм десь 300 гривень. Це просто бургерне м'ясо. Зверху у нас бургер готовий 250 грам, 145 гривень. Тут у нас томлений з мармурової яловичини 419 гривень, друзі. Томлений бріскет з 500 грам. З мармурової яловичини, тобто за кілограм в нас він буде 800, ну, грубо кажучи, там десь 840 гривень. Томлена рулька, те ж саме, томлена рулька 419 гривень з фермерської свинини. Вона у нас ребра томлені 309 гривень за 500 грам, 600 гривень за кілограм. Переходимо до більш цікавенького. М'ясторія стейк рібай. Друзі, стейк рібай у нас коштує 178 гривень за 100 грам. Тобто, простою арифметикою ми доплюсовуємо сюди нолик і отримаємо 1780 гривень за кілограм цього стейку. Вишукана мармуровість. Те ж саме філе охолоджене за 100 грам стейк. Шато філе 115 гривень за 100 грам або 1150 за кілограм. І апофеоз нашого сьогоднішнього банкету 219 гривень, навіть 220 гривень, якщо округлити, да, за 100 грам стейк міньйон філе охолоджене. Ось так, друзі, воно виглядає. Цей, до речі, оцей шмат, він 262 гривні, 262 грама, тобто він буде коштувати, ну, приблизно десь 600 гривень, приблизно десь 550, може трохи 600 гривень. Строк придатності до 1.03. Ще можна їсти. Друзі, все, що вам треба знати, да, про стейк рібай, про м'ясо, котре може коштувати 2200 гривень за кілограм. Вибір величезний. Куряче охолоджена гомілка 117 за кілограм і крило куряче охолоджене 121 гривня. Сметана та зелень. Бачите, зразу все запаковане, 169 гривень за 900 грам. Ось така наша ряба готує. Це, ну, мабуть, для людей, котрі лінуються або котрі не мають сметани, зелені для маринаду. Тушка. Тушка у нас нашої ряби коштує 102 гривні за кілограм. Мені здається, нормально. Хтось казав, що краще купувати тушку і її просто розділувати, вона буде набагато дешевше, вийде, чим купувати окремо. Згоден. Печінка 86 гривень у нас коштує, серця 105 гривень, це 700 грам серця. Чим краще ці запаковані, вакуумовані, вони більше, ну, до речі, зберігаються. Яйця запаковані найдешевші, котрі я тут бачу, 51 гривня за 10 штук. 51, а ні. Вибачаюсь, 49 гривень, але їх нема, друзі. 49 гривень, але їх нема. Ну, 50 гривень. Я думаю, що ось ці за 49,90 або ось ці за 50, ну, різниця, знаєте, 2 гривні. Хоча, знаєте, на маршрутці вас не повезуть. Якщо ви не заплатите, наприклад, не 15 гривень, а заплатите 13 гривень. 100% не повезуть. Так, ковбаски з цих ковбас ми купуємо з сирокопчених, купуємо
ностальгія. Не бачу тут ностальгію. Якщо побачу, зорієнтую вас, ось цінник. Ностальгія. Вона коштує 83 гривні 84 за 100 грам. В ній приблизно десь 300 грам, тобто помножуйте на 3. Якщо казати про звичайну ковбасу, котра йде на яєчню, ну я беру, наприклад, на яєчню чи на якісь бутери, да ось звичайно, там 69 за 100 грам і мені нормально, 69 сервелат Алан за 100 грам. Або ось це, ну така мені не подобається, там не зрозуміло, що там всередині, там якісь, знаєте, чи сало, чи прожилки, 45 гривень, нормальна ковбаса і не треба писати, друзі, що там папір чи ще щось, нормальна ковбаса йде, взагалі на ура залітає. Так, давайте подивимося ще печінку, паштетна печінка. Мені паштетна печінка, до речі, на один вигляд вся. Ятрань у нас маленька, коштує 185 грам, коштує вона 37 гривень. Ось ця. Це не за кілограм, це ось ця коштує 37 гривень. Маленька ось ця коштує у нас за 7,89 за 100 грам. Дуже незручно тим, що там цінник за штуку зразу вказується, бачите, 37 гривень, а тут цінник вказується за 100 грам. 7,89. І оцей сидиш, перераховуєш. Ну, я думаю, що вона вийде приблизно така ж сама ціна. А дивіться, яка посох всевластия, смотрите, нормальний розмірчик. Да? Це для тих людей, хто дуже полюбляє печінкову ковбаску, я не знаю, або у кого, може, сім'я велетенька. Сосиски 32,49. До речі, друзі, якщо ви хочете більш скоріше дивитися по цінникам і по асортименту, ви можете під відео подивитися тайм-коди. Вони є. Тобто ви дивитесь, яка продукція вас цікавить. Да? Там молочка, сир, творог, хлібчик, да? Там ще овочі. І натискаєте на той там код, котрий вас цікавить, і все. І вас пуляє в те місце відео, куди вам потрібно. Сало по-українськи солене. Як ви думаєте, скільки воно коштує? Не більше, не менше 414 гривень за кілограмчик. Але виглядає, до речі, дуже смачно. Ось ці травки, вона просто придає дуже-дуже класний вигляд. А оце, дивіться, це сало, я навіть спочатку не зрозумів, що це сало, думав, що це якийсь рулет. Дивіться, сало по-домашньому ятрань коштує 209 гривень за кілограм. 209 гривень за кілограм. Є щоковина 149 гривень, є шинка білоцерківська 249 гривень. А, це щоковина, ось так виглядає щоковина, а шинка виглядає ось так. Якось не дуже вона презентабельно. Ну, шинка, може, знаєте, комусь на бургер. Вуха, друзі, дивіться, вуха по-царськи. Дивіться, вуха по-царськи із свинини варені. Продукт копчено варений, глобіна. Давайте іншу візьмемо. Вуха. Ніколи в житті не пробував вуха, треба взяти, спробувати. Як то кажуть, все треба спробувати. Окрім те, що запрещено. Грудинка у нас 654 гривні за кілограм, це 65 гривень, і це навіть вже зі знижкою. Грудинка, звичайно, алановська у нас 59 гривень за кілограм, ну 60 гривень за кілограм. І буженіна теж 59 гривень за кілограм. Буженіна, до речі, виглядає на всі 100. З пажитником. Буженіна оксамитова з пажитником запечена. Друзі, що таке пажитник? Напишіть. Не знаю. Якісь спеції, якісь трави чи що це таке. Буженіна з пажитником. Гауда 324 за кілограм, 45%. Найдешевший сир, котрий я тут бачу, сир український, твердий, але хтось каже, що це сирний продукт іноді, коли бачить сир український, твердий, 229 гривень. Але якщо на піцу, то нормальний сир потертий взагалі без питань. Ось тут я ще бачу у нас 229 Голландія. Ось тут написано чорним по білому продукт сирний. Бачите? 45% Голландія теж 229. Ну, можу предположити, що то теж сирний продукт. Так, давайте перейдемо в такі сири. Сир Гауда молочний 48 коштує 439 гривень за кілограм. Тут у нас парміджано
2100 за кілограм, 210 гривень за 100 грам. І пармезан 94 гривні за 100 грам або 940 за кілограм. Так, сир Краф П100 67 гривень за 100 грам. Бачимо, да? Знов пажитник. Знов цей сир Крафт з пажитником. Так, ви мені вже написали, що таке пажитник, чи ні? Сир напівтвердий 123 за 100 грам. 1230 за кілограмчик у нас. Це у нас зі смаком лімончелло 50%. З коров'ячого молока 129. Так, а козини? Давайте подивимось, де у нас козини. Козини з цього боку, мабуть. Ні, це оці камамбери і інші, котрі декому дуже-дуже подобаються, але, друзі, не мені. Сир камамбер на задньому плані 829 гривень за кілограм. А ось ця краса у нас скільки коштує? Ой, навіть в руки не хочеться брати. 799 теж за кілограм. Сири. Ось такий, до речі, сир ми десь вже бачили. Це у нас ірландський з пивом. Він коштує у нас 1090 гривень за кілограм або 109 гривень за 100 грам. Так, а козини ми так і не знайшли. Сир козячий. Сир козячий 100 гривень за кілограм. 100 гривень за 100 грам. Тобто у нас десь 1000 за кілограм. Так, сир козячий, голландський, порційний. Чесно кажучи, козячий чи козини, мені все одно, як воно зветься, але він більш мені смачний, ніж звичайний. Яйця курячі, не фасовано, ті ж самі 54 гривні. Навіть, дивіться, перший раз бачу, щоб яйця були ті, котрі на поштучно, дорожче, ніж запаковані. Запаковані ми дивилися, там були 51 гривня, а поштучно не дуже такі величенькі. Поштучно 54 гривні. Так, готова продукція. Ми оминули її стороною. Давайте глянемо, у нас сьогодні маслениця. Що у нас на масленицю на цей тиждень можна в Варусі глянути? Млинці домашні з вишнею 215 за кілограм або 21 за 100 грам. Домашні жульєн на молоці 21 за 100 грам. Так, з курячою печінкою та яйцем 215 за кілограм. Так, по чому у нас на сьогоднішній день? Так, це ж, до речі, схоже на котлети по-київськи, але це кордон блю. 42 гривні за що? За 100 грам? Да, за 100 грам, 42 гривні. М'ясо по-французьки давно не готував, 42 гривні за 100 грам. Стегна курячі 389 за кілограм. Вареники, до речі, ще на масленицю теж спокон віків їдять вареники. О, я побачив ще млинці. Це вже солоні у нас млинці. Домашні з сиром і маком 215. Млинці з яблуком 215. І що це таке? Домашні гарбузові з сиром та апельсином теж 215. А вареники 179. Хтось полюбляє на масленицю вареники, хтось полюбляє млинці, але в Україні з давнин саме вареники були, так би мовити, започатковані на масленицю. Так, по салатикам фаршмак. Друзі, хто готує фаршмак? 319. Це схоже на олів'є, але це не олів'є. М'ясний з язиком 389 за кілограм. А олів'є я не бачу. Я бачу тільки вітаміни з буряка 229. Саме звичайний салат з капустою і огірком 175. Так, це для тих, хто дуже-дуже поспішає на роботу і не хоче, наприклад, щось готувати. 139 гривень, це у нас 200 грам і погнали. Рулет з кабачков 229 за кілограм, 71 гривня за ось таку от штучку. Млинці домашні, томатні з шинкою 53 гривні, це за 250 грам. 250 грам. Ось 10 гривень, друзі. Скільки вони коштують у Макдональдсі, знаєте? Набагато дорожче.
як мінімум в 2 рази. Вареники з м'ясом 41 за 216 грам, 193 гривні за кілограм вони коштують. Ой, щось я їсти захотів. 35 гривень з капустою вареники, 148 за кілограм. Да, треба ходити тільки коли ви чи то пообідали, чи ви поснідали, чи повечеряли, тому що на голодний шлунок дуже тяжко ходити по магазинах, щось дивитися, щось обирати і це ще коментувати, тому що запах і все це наше. Так, півхвилини вашої уваги, просто рандомно візьмемо якусь позицію. Ну, давайте, наприклад, на рівні колін, десь в цьому боці. Що у нас тут є? 154, віно, сангрія, червоне, солодке, 1 літр, 154 гривні. 154. Ну, взагалі, якщо так глянути, загалом, ось тут у нас вина 180, є 179, є 139, тут є найдорожче якесь 389, з того, що я бачу, 389, що це за вино, де воно виготовляється. Вино виноградне, натуральне, столове, сухе, К'янці. Виробник у нас Боргелеко Вінченза, чи то Італія, чи я не знаю, 389 гривень. З цього боку 369 гривень. А ось це якось по-багатому. Це у нас 999 гривень, це Франція, бачите? Так, первак 99 гривень. До речі, я ж зовсім забув з перцем. Дивіться, первак з перцем 99 гривень за пів літра. Я ж зовсім, друзі, забув розповісти, що у нас, крім Масляної, крім у нас Володимирського ринку, найближчим часом буде, знаєте що? Буде тур по наливайкам Києва. Тур по наливайкам Києва. Друзі, такого трешу ви ще не бачили. Це навіть не ломбарди. Обов'язково підпишіться, обов'язково не пропустіть і колокольчик, обов'язково нажміть, щоб не пропустити. Хто це у нас такий? Богдан Хмельницький. 159 за бутилку Богдана Хмельницького. Гетьман, водка, ми з України. 159 гривень, 40% 0,5 літрів. Гетьман 229 за літруху, зверху горілка 459 непоборна 0,7. Ну, а більш звичайна, хлібний дар, дивіться, 201 гривня за 0,7. Козацька рада розкупають 114 за пів. Хортиця велика 178 це літруха, а пів літра 100. Трохи дорожче, але теж розкупають. 0,7, Хортиця преміум 129 гривень за 0,7 літра. Оця краса скільки? 269 гривень, друзі. Хортиця Делюкс 269 гривень. Бутилочку, як то кажуть, не викидайте. Капітан Морган 0,7 579 гривень. 0,7. Це у нас 459 теж за 0,7. А це у нас 589 на основі рому. Знизу найдешевший, але це не 0,7, це 0,5, 365 гривень за пів літра. Хто не розуміється, або хто вже виїхав у Німеччину чи в інші європейські країни і вже складно йому рахувати, ви можете поділити на 43, отримаєте в євро, або десь приблизно на 41 поділити цю ціну і отримаєте в доларах. Бурбон 1000 за літруху, Джим Бім 0,7 599. Так, не перестаю казати про те, що якщо вам цікава якась особисто вам, якась продукція, не знаю, віскі, наприклад, ви можете це написати, ви можете проінформувати, і я обов'язково в наступному відео це покажу більш детально. Гречаний багет, мені дуже подобається цей гречаний багет, 300 грам, 44 гривні. Не особисто цей, просто гречаний хліб чи гречаний багет. Колись заходив в магазині, чи то пампушки хотів купити, чи не пам'ятаю що, для борщу. Коротше, не міг знайти пампушки, магазин сказав, що нема часнику. Просто часнику, тому вони не можуть приготувати пампушки. 100 грам, 12 гривень. Який тут запах, друзі? Який запах? Просто
валить з ніг оці пампушки з часником. Мені, до речі, я зараз повернусь коли додому, там мене чекає борщ, і ці пампушки, мабуть, треба взяти обов'язково, щоб не просто так сюди завітати. Подорожчав мій персидський оцей лаваш. Персидський лаваш Київ хліб. Я зазвичай його купую, він не розлазиться, коли готую шаурму. Київ хліб. Тут він, бачите, навіть коштує 39 гривень, а вже він в багатьох магазинах коштує під 43-47. Тут він дешевий. До речі, буквально через місяць оцей клас будуть розгрібати просто направо і наліво. Закуповуйтесь, поки є. 81 гривня, 1,5 літра арсенівський з всіх класів, котрий я перепробував. Ось цей мені більш за все подобається. Ось така червоненький бутиль. Чим мені подобається Варус? Мені Варус подобається особисто мені тим, що тут багато брендів, котрих нема в інших мережевих магазинах. Ну, наприклад, оцей. Оцей ані в Новусі, ані в Ашанах якихось ви не побачите. Варус – welcome. Сметана харківська, підтримайте вітчизняного виробника, це тим паче з Харкова. 37 гривень 90 копійок, ну 38 гривень. За 20% це у нас 350 грам. Злагода це 10%, ну це я не знаю, це куди, 10% це зовсім мало, там треба брати від 15, від 20%. 380 грам, 380 грам злагода коштує на сьогоднішній день 68,90 гривень. Це якась сметанка нова, я такого ще не бачив. Це харківська, мабуть, ХЗМ написано, коштує 400 грам. Оце мощно. Це навіть не 300, це навіть не 350. 400 грам коштує 48 гривень. Харківський молочний завод. 38 гривень за 500 грам, столиця смаку. Але на ощупь тут, як будто, знаєте, тут як будто жирність 30%. А тут всього 15 на ощупь. Просто наше, було простоквашино, стало просто наше, коштує 65 гривень. Але якщо звичайна сметана, наприклад, котра більш, мабуть, зручна, та ж сама ціна, наприклад, з 50 гривень, і вона у нас буде коштувати та ж ціна, але ємність менша, 300 грам. 300 грам – це не 350 і навіть не 400. Президент 300 грам 60 гривень. 60 гривень – це у нас 20% сметана президент. І навіть, я бачите, 30%. 30% це навіть сметаною вже назвати складно. 92 гривні. Друзі, 93 гривні за президент, за сметанку 300 грам 30%. Так, мій улюблений сьогодні, друзі, робив, знаєте що? Ні, не сирники. Сьогодні я робив лениві вареники. Чи хто як їх називає? Пачка сиру за 41 гривню. До речі, 0% коштує 41, а 5% коштує навіть дешевше. Бачите, да? Дешевше. Значить, що ми беремо? Оцей один брикетик, тут приблизно 200 грам, можна взяти там 1,5 брикети, одне яйце, 3 столові ложки муки, трохи сіль і 2 чайні ложки сахара, або цукру можна трохи більше. Все перемішуєте і без ванілі, без нічого. Розкатуєте ковбаску, ріжете на маленькі частинки, десь по 2 см, ось такі плюшки, да? І кидаєте у кип'яток. Як тільки вони вспливуть, хвилинку десь варите і отримуєте просто об'їдення. Так, сирки солоденькі для діток, але я полюбляю ось такого формату сирки взяти, щоб, знаєте, не нажиратися о 12 годині ночі, коли я для вас монтую відео. Зазвичай я це роблю ввечері, щоб на наступний день воно вже з'явилось у вас на каналі. Мілк у нас на сьогоднішній день в Варусі Варто, це у нас виробник Кам'янець-Подільський. Ми, до речі, колись вже бачили з вами це. 900 грам коштує пляшка Кам'янець-Подільська 50 гривень. Цікаво, є хоч один бренд, в котрому реальний літр? Давайте подивимось. 900 грам, 870 грам, 61 гривня.
Біла лінія 840 грам. Біла лінія у нас коштує 41 гривня. Так, просто наше 1%. Ну, може тут хоч 1 літр є. Ні, 870 грам, 2,5%, 870 грам. Все, ось знизу ще є, яготинське 870 грам, 52 гривні. Офігеть, ферма, 840 грам. Друзі, я жодного не можу знайти бутиля з одною літрухою. 850 грам, селянське молоко мікрофільтроване, 56 гривень. А тут у нас щось цікаве, і це, мабуть, бачите, треба дивитися кожну, чи як воно тут дивиться. Ну, ось, наприклад, сметанка, да? Продукт, котрий підходить термін дії, я так розумію. Давайте, сьогодні у нас 25 лютого, 45 гривень коштує сметанка 21%, а термін дії в неї 27.02. Ще, майже 2 дні. Сьогодні день і ще 2 дні. Хоча, якщо тут вказано «вжити до», бачите, да? «Вжити до», то значить це до 26-го, з 26 в 11 вечора, в 12 вечора це вже треба употребити. Що тут ще у нас? Йогурти, дивіться, йогурт є 50 гривень, персиковий, мілк якийсь, сирки якісь, бачите, десерти. Вибрати до 27.02, теж 2 дні лишається. В принципі, мені здається, якщо... Давайте порівняємо. Ось скільки він тут коштує. Тут у нас 2 дні залишилось до 27-го, сьогодні 25-го, він коштує 50 гривень. А так він коштує, звичайна його ціна, 67,20. Тобто ми виграємо на 17 гривень. 17 гривень різниця. То 2 дні на цей йогурт, в принципі, нормальний, що можна його употребити нормально. І сир там, якщо, знаєте, взяти і приготувати сир, Галичина, давайте теж порівняємо ціну. Ось, наприклад, ще дивимось, глянемо. Це у нас до 27.02, ще майже один завтрашній день цілий і сьогоднішній вечір. Сметана 15%, ферма коштує 49,80. Давайте глянемо сметана ферма, скільки вона в нормальному стані. 15%, так, 20%, 15%. Коштує 66,40. Тут 49. Різниця 16-17 гривень. 17 гривень, нормальний цінник. По маслу навіть дивитися страшно, тому що масло вже менше, ніж за 100, навіть і знайти складно. Масло солодковершкове екстра 88,60. Хоч подивимось, хто там виробник. Виробник у нас цього масла – це Полтавський район, СМТ Чутове. Центр харчових технологій. 88 гривень. Ще у нас масло більш-менш, за адекватну ціну у нас є 99 гривень. Це Галичина, 72%. Але хтось мені казав, що масло, котре менше 82%, його навіть і купувати не треба. 33 гривні, суміш рослинно-молочна, 33 гривні. І ні в чому себе не відказуєте. 99 гривень масло. Так, 64 я бачу. Нормально. 64 гривні масло. Це харківське. 81%. Це оце воно. 81%, 64 гривні. Що? Оце я знайшов. Цікаво. Це у нас Харків. Харківський маслозавод, да. Харківський маслозавод, місто Харків. 64 гривні, друзі. Чи то хтось не бачить, чи, бачите, розкупили. Як мінімум, оцей пакованчик, хоча тут знизу ще є, бачите, знизу ще є пакованчик, 64 гривні. Затариться, що ли? Строк придатності, він різний. При одній температурі там він до 3-го місяця, до 4-го місяця, до 5-го місяця. До чого техніка дійшла? Відкриваєш і загорається світ. Хопа, прикольно. 78 гривень всього-навсього. Млинці з сиром. Не знаю, скільки там сира, але тісто тут нормально. Тісто тут закручено нормально, але 78 гривень. Млинці ще є, бачите, з яловичиною, заморожені. Коштують теж 78 гривень. Млинці з м'ясомісткою начинкою, з яловичиною. Нічого собі.
Так, ще у нас млинці є французькі з сиром. Ось така від Руть. Від Руть коштують 150 гривень. Виглядає прикольно. Прийти додому щось млинців зробити чи що. Міні-чебуреки класичні 194 гривні. 194 гривні – це у нас за кілограм. Оце буде десь 80 гривень. І на закусочку пройдемося по гречана крупа у нас. Звичайна гречана крупа, бренд Вигода. Так, на підлогу класти не буду. Бренд Вигода, саме звичайна 28 гривень. Пам'ятаю ті часи, коли вона коштувала навіть 60, навіть 70. 28,70 вона коштує. Ріс у нас звичайний 45 гривень, якщо пропарений, він коштує 40, скільки я сказав? 45 гривень, да, 45. Пропарений коштує у нас 46 гривень. Пропарений він більш таки виходить розсипчастий. Пропарений 61 гривня і ще пропарений 64 гривні, це за кілограм. Чумак у нас павутинка, типу кудись супець, 48 гривень за 400 грам. Чумак завітки, ось такі завітки, 48 теж гривень, 48. Метелики 49,90, 50 гривень ці метелики коштують. А звичайно у нас спагетті, макаронні вироби 400 грам, спагетті 46,50. Дивіться, яка краса, побачив. 143 гривні, пів кіло, 3 кольорові. Италия 143 гривни, твердые сорты. Значит, что мы прикупили? Называется, сходил за хлебушком, ничего не планировал покупать. Моющая Фейри, Оникс какой-то первый раз встретил, возьму на пробу, посмотреть, стоит в 3 раза дешевле, чем Фейри. Сухарики, это, типа мармеладки такие, кетчуп, майонез, 2 маслица, которые харьковская по 64 у нас по скидке было, колбаска солями, типа на яичницу, 2 молочка такого плана, да, по литру, пампушки подборщик, вышли, кстати, вот эти 4 штучки, 30 гривен, ни много ни мало, офигеть. Хлебчик белый, спагетти, чтобы было 2 колы, 2 фанты, черниговская и оболонь. На все про все у нас, друзья, на все это дело вышла сумма 851 гривна в Варусе. Хорошо, хоть маслице. 120 гривен за 2 брикета, по сути, вообще шара. Ну что, друзья, мы с вами посетили магазинчик Варус. Честно говоря, я не перестаю удивляться и восхищаться его ассортименту, ценам, реальным скидкам. Мы прошли с вами по той продукції, в котрої ще лишилося десь 2 дні, але вона десь на 30%, десь на 20% дешевше. Ви все бачили самі: молочка, творожки, хлібчик, м'ясо, сири, колбаски, все ми подивилися. Як вам цей магазин? Напишіть в порівнянні з тим місцем, де ви мешкаєте зараз, наскільки це дорожче, наскільки це дешевше, да й взагалі ваше враження від цього магазину. Якщо ви хочете, щоб ми завітали в якісь цікавенькі локації, ви можете їх написати самі під цим відео. Не забули влупити вподобайку, не забули написати комент, не забули перевірити підписочки. До нових зустрічей, всім пока!